Слава Україні! Розпочалась 387-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація не відмовляється від своїх намірів щодо окупації України, продовжує вести наступальні дії, не рахуючись із втратами. Основні зусилля противник зосереджує на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Протягом минулої доби ворог здійснив на них понад 70 атак. За минулу добу противник завдав 5 ракетних та 18 авіаційних ударів, а також здійснив 73 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок чергового обстрілу Костянтинівки на Донеччині поранено 6 цивільних громадян, пошкоджено понад 20 будинків, школа та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Високою залишається вірогідність російських ракетних ударів по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Формування наступальних угруповань ворога не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка підрозділів російських окупаційних військ. Протягом доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів – Берилівка, Хрінівка, Єліне та Тимоновичі Чернігівської області, Старикове, Атинське, Волфине, Степне, Кіндратівка, Покровка та Грабовське на Сумщині, а також понад 20 районів населених пунктів на Харківщині. Серед них Стрілеча, Красне, Мороховець, Огірцеве, Малововча, Мілове, Обухівка, Новомлинськ, Кутьківка та Шевченкове. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник намагається прорвати оборону наших військ. Вів безуспішні наступальні дії у районах населених пунктів – Гряниківка, Кремінна, Кузьмине, Верхньокам'янське та Спірне. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів – Дворічна, Гряниківка, Крохмальне Харківської області, Новоселівське, Невське і Білогорівка Луганської та Спірне і Роздолівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог не полишає спроб штурмувати місто Бахмут. Відбито численні атаки противника в районах населених пунктів – Оріхово-Василівка, Бахмут, Іванівське та Григорівка. Ворожих обстрілів зазнали понад 15 населених пунктів поблизу лінії зіткнення. Серед них – Васюківка, Залізнянське, Оріхово-Василівка, Григорівка, Новомаркове, Бахмут, Іванівське, Часів'яр, Предтечине та Олександро-Шультине Донецької області. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні дії в районах населених пунктів – Кам'янка, Авдіївка, Первомайське, Невельське і Мар'їнка. На зазначеній ділянці фронту протягом минулої доби найбільше атак ворог здійснив в районі Мар'їнки – 12. Усі відбито. Ворожих обстрілів зазнали понад 20 населених пунктів, зокрема Парасковіївка, Новобахмутівка, Авдіївка, Орлівка, Тоненьке, Сєверне, Первомайське, Нетайлове, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка та Вугледар Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборонні дії. Обстрілів зазнали, зокрема, Червоне, Чарівне, Новоданилівка, Преображенка, Степове та Новосілка Запорізької області, Михайлівка, Новоолександрівка, Качкарівка, Милове, Одрадокам'янка, Миколаївка Херсонської області та місто Херсон. Російські окупанти продовжують примусову паспортизацію населення тимчасово зайнятої території Запорізької області. Зокрема, в місті Мелітополь російська окупаційна так звана влада разом з представниками Російської федеральної податкової служби заборонила здійснювати будь-які виплати та розрахунки громадянам, які не мають реєстраційного номера облікової картки платника податків ЕРФІ. Його, в свою чергу, можливо отримати виключно за наявністю паспорта громадянина Російської Федерації. Противник продовжує зазнавати втрат. Так, на території Олешківської районної лікарні, тимчасово зайнятої території Херсонської області, на лікування привезли понад 20 важкопоранених окупантів. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 7 ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 5 пунктів управління, 5 районів зосередження особового складу та військової техніки противника, склад пально-мастильних матеріалів, 2 радіолокаційні станції, станцію радіоелектронної боротьби та зенітно-ракетний комплекс на вогневій позиції. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 760 російських загарбників, знищили 2 танки, 13 бойових броньованих машин
13 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 1 вертоліт, 7 автомобілів та одиницю спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!